Цей будинок за адресою вулиця Соборності 229/14 почав руйнуватися у вересні 2018 року через катакомби, які під ним розташовані. У будинку утворилися тріщини, відійшла стіна та його кут. Ось так будинок виглядає зараз. Найбільше зруйнована ця стіна. Її підпирає металева опора, яку встановив власник квартири Михайло Бережний. Показує, закладає цеглою та газоблоками стіну своєї квартири на зиму. Стараємося встановити оту всю біду, довести до певного рівня. Під фундаменти ми заливали бетон, і в міру подвігання заливки бетона, то ми і подвігаємо ці верхні роботи. Залили вже 4 міксери бетона, це, якщо геть точно, 23 куби. На ремонт двоповерхового восьмиквартирного будинку мешканці витратили понад 30 тисяч гривень. 40 тисяч гривень отримали від міської ради, розповідає голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Надія Нестеренко. Скільки грошей необхідно, щоб зупинити руйнування будинку, не знає. Якщо не збережемо цю стіну, яка завалилася, то завалиться в нас весь будинок. Наймали частних людей, які копають криниці. От вони копали під будинок, підкопувалися, під блоки підкопувалися і потім заливали потім бетон. Як вони виділяють? Як вони виділяють по 20 тисяч нам, як то кажуть, на мінімум. Ще раз треба підкопуватися з тієї сторони, он не підкопана сторона. Ще раз треба перевірити, як там, чи там є пустота, чи там немає пустоти. Це інженер-будівельник Віктор Панченко. Він робив технічний аналіз будинку на початку його руйнації. Каже, слідкує за станом будівлі. Якщо не прийняти міри, то, на превеликий жаль, можуть бути жертви, людські жертви, чого хотілося б ізбіжати. Говорить, будинок може обвалитися в будь-який момент. Будівельна організація не має права виконувати будівельні роботи без наявності проєктно-кошторисної документації. На сьогоднішній день це законом карається. Я вважаю, те, що люди роблять, вони роблять його некваліфіковано, вони роблять недостатньо для того, щоб будівля спасти. Тобто це тимчасові міри, які не ведуть до положительного результату. Рядочком проходить автострада, по якій рухається транспорт важкий із грузом, проходять динамічні нагрузки, і будинок може сповзання будинку у катакомбу продовжується. Жити у будинку небезпечно, каже міський голова Новомиргорода Ігор Забажан. Від переселення в інший будинок люди відмовилися. За його словами, зробити проєктно-кошторисну документацію зараз неможливо. Немає сьогодні в Україні організації, яка може зробити геологію подібного випадку, геологію земельної ділянки. Ми зверталися більше як 30 науково-дослідних і різних приватних компаній для того, щоб це зробити. Але, на жаль, нам ніхто не може допомогти в цьому. Плануємо на наступній сесії бюджетній, яка в нас відбудеться ще в цьому році, також додатково виділити ці кошти. Ще 1020, можливо, 40 я буду пропонувати депутатському корпусу. Побачимо, які будуть можливості бюджету. Наступне засідання сесії відбудеться за місяць. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.